Кешбек від держави. Українцям повертатимуть частину коштів за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Така урядова програма запрацювала від учора. Покупці зможуть розраховувати на повернення 10% від вартості українського продукту. Як скористатися послугою, хто з виробників вже долучився до програми, про все розпитаємо Надію Бігун, заступницю міністра економіки України. Пані Надії, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пані Надій, скажіть нам, будь ласка, чи є вже статистика, скільки національних виробників долучилися до цієї програми? Так, у нас процес долучення активно триває. Це все-таки тестування, період бета-тестування протягом цього місяця. Але вже ми маємо понад 600 виробників, які доєдналися до програми і завантажили нам інформацію про свої штрих-коди. Тобто, чи правильно я от зараз розумію, не всі товари вітчизняного виробництва можна буде придбати з компенсацією? Це стосуватиметься лише якихось окремих торгівельних марок? Ці товари українського виробництва можуть доєднатися в програму, але автоматично дійсно не буде нараховуватися кешбек на всі українські продукти. Чому? Тому що механіка нарахування кешбеку побудована на тому, що має бути штрих-код цього товару в нашій базі. Тоді ми знаємо, що це товар українського виробництва і можемо нарахувати кешбек. Тому ми очікуємо, що поступово насправді доєднаються всі виробники, тому що для виробника це можливість більше продавати, отримати більше клієнтів. Але дійсно процес триває, і кожен день ми будемо мати нових виробників в базі. А як долучитися? От хто може долучитися до цієї програми? Чи є якісь критерії? Значить, критерій один: виробничі потужності такого продукту мають бути в Україні. І це означає, що якщо ви дивитеся на етикетку, то там має бути чітко зазначено, що виробництво того чи іншого товару в Україні. Доєднатися можна через Дію. В Дію заповнити треба інформацію про себе і завантажити штрих-код. Доєднатися може будь-який виробник на будь-якій системі оподаткування. У яких торгівельних мережах можна буде здійснити покупку, щоб отримати кешбек? Скажіть нам, будь ласка. Торгівельні мережі також мають доєднатися в програму. І також це відбувається через Дію. Тобто продавець, якщо він хоче, щоб в його торговій точці людина отримувала кешбек на українські товари, він має в Дію завантажити інформацію про свої термінали, які він використовує для безготівкової оплати. А також такий торговець має налаштувати своє РРО, аби в фіскальному чеку передавалася інформація про штрих-коди. Інструкція про налаштування РРО є у нас на сайті. Для торговців діє обмеження. Торговці тільки на загальній системі оподаткування можуть доєднатися до програми. Що це означає? Це означає, що ці торговці, наприклад, які розбивають свої там торгову точку, але приймають платежі одразу на декілька ФОПів для того, щоб не платити ПДВ, вони не зможуть прийняти участь в програмі. Тобто в програму мають зайти тільки ті, хто повністю і згідно до закону сплачує податки. А гроші надходитимуть на якийсь окремий рахунок? Да, для того, щоб споживач зміг доєднатися до програми, він має в додатку свого банка або у відділенні свого банка додати свою карточку, якою він буде розраховуватися, щоб розрахунки з цієї картки передавалися для нарахування кешбеку, а також створити собі додаткову карточку, на яку буде нараховуватися кешбек. Створити карточку можна так само в додатку банка або у відділенні. Завчора, наприклад, у нас був дуже гарячий день, і дуже багато споживачів вже почали одразу до тих банків, які вже приєдналися до програми, стукатися в додаток і намагатися створити картку. За минулий день створено понад 50 тисяч карток, тобто понад 50 тисяч людей за один день вже доєдналися до програми. Це навіть викликало певні складнощі в роботі додатків банків, але вже сьогодні ми бачимо, що ситуація покращилася, і банки справляються з тим напливом бажаючих, які є. А скажіть, будь ласка, покупець отримає 10% чистими, чи з цих 10 ще враховуватимуть податки? Покупець отримує 10% від вартості товару. Це у нас законопроект про те, що ця державна допомога не має обкладатися податком на додаткове благо зараз в Верховній Раді. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом він буде проголосований, і відповідно від цієї державної допомоги не треба буде сплачувати ніякі додаткові податки.
А куди потім можна буде витрачати от ці накопичені кошти? Кошти з спеціального рахунку можна буде витрачати на послуги, тобто, наприклад, заплатити за комуналку, чи за медичні послуги, чи за транспортні послуги, чи, наприклад, купити квитки в театр чи в кінотеатр. Будь-які послуги, які надаються суб'єктами України в Україні господарювання, знову ж таки, надавачі послуг можуть бути на будь-якій системі оподаткування, тобто це може бути зовсім маленька кав'ярня, яка на спрощеній системі і варить каву, продає каву, або це можуть бути надавачі великих послуг, всі вони автоматично будуть мати можливість отримувати оплати з цього спеціального рахунку. Тобто надавачу послуг через дію доєднуватися не треба, вони будуть автоматично отримувати можливість приймати участь в програмі. А яка загалом мета цієї програми? Загалом мета програми – допомога громадянам. Перш за все, ми розуміємо, що гроші, які будуть отримані нашими громадянами у вигляді кешбеку, вони підуть на сплату комунальних послуг. Та на початку, напередодні опалювального сезону це дуже важливо, тому що, на жаль, борги за комунальні послуги зростають рік до року, при тому, що система енергогенерації дуже сильно постраждала, і енергогенеруючим компаніям треба гроші або відновлюватися. Тому треба підвищувати дисципліну і сплачувати за комунальні послуги, перш за все, за електроенергію, щоб заходити в наступний опалювальний сезон підготовленими. Окрім допомоги громадянам, очевидно, що тут є ще економічна складова, і це складова, яка націлена на те, щоб підвищити попит на товари українського виробництва, щоб наші люди купували більше зробленого в Україні, менше на імпорті. Це буде допомагати економіці, і це буде залишати кошти в країні. За ці кошти українські виробники будуть більше продукції виробляти, платити зарплату, платити податки, наповнювати наш бюджет податками, тому що економічна складова, вона буде стимулювати зростання обсягів податків, да, і забезпечення в майбутньому можливості покривати всі наші потреби в безпеці і обороні. Пані Надія, от ви сказали, що буквально завчора споживачі придбали 50 карток, зробили собі 50 карток для того, щоб прийняти участь у цій програмі. А тепер розкажіть нам, будь ласка, поетапно, як українцям активізувати картку, куди буде нараховуватися цей кешбек? 50 тисяч карток. Так. Покроково, перший крок – це треба відкрити додаток вашого банку, або треба, якщо, наприклад, ви не користуєтеся додатком, то ви можете завітати у відділення банку. Станом на зараз у нас в програмі є великі банки, такі як Приватбанк, Монобанк, Укрсіббанк, Пумбанк, Глобусбанк, Абанк. Зараз, можливо, по пам'яті всіх не перерахую, а приблизно 10 банків. В процесі завершення тестування Ощадбанку, він, я думаю, що сьогодні вже запрацює. Повний перелік банків можна побачити у нас на сайті. В додатку банка або в відділенні ви маєте погодитися, що інформація про транзакції з ваших платіжних карток може використовуватися для нарахування кешбеку, а також створити одну віртуальну картку, на яку кешбек буде нараховуватися. Тобто, якщо, наприклад, у вас є зараз в декількох банках декілька карточок, то в цих декількох банках треба дати згоду на те, що з цих карточок транзакції будуть враховуватися по нарахуванні кешбеку, і створити в одному з цих банків одну карточку, на яку буде цей кешбек нараховуватися. Другим кроком треба зайти в Дію, оновити додаток Дія, і в Дії оцю карточку, на яку нараховується кешбек, вибрати, натиснути обрати для того, щоб Дія на цю картку перераховувала гроші. У кого, наприклад, немає Дії, банки майже всі насправді у своїх відділеннях вже започаткували надання такої послуги, коли прямо в банку банк може запропонувати на їх терміналі налаштувати Дію і допомогти налаштувати людям, як це працює. Тому, можливо, у нас є громадяни, у яких телефон не дозволяє Дію поставити. Чи треба допомога пояснити, розказати? Звертайтесь, будь ласка, у ваші банки, і банки таку послугу можуть вам надати. Дякую вам дуже, пані Надія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України.